Добрий вечір, глядачі телеканалу «Ритм». У нас в студії знову проєкт «Велике Рівне». І в гостях у нас Юрій Тарачук сьогодні і Сергій Ващук. Привітайте. Добрий вечір. Добрий вечір. Хто ці наші гості? Давайте зараз приглянемо невеличкі досьє. Ващук Сергій Леонідович – менеджер регіонального розвитку, громадський діяч. Народився 3 січня 1989 року у Костополі. Закінчив Національний університет водного господарства та природокористування за спеціальністю менеджмент регіонального розвитку. Працював у відділі інноваційно-інвестиційної політики Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації. Наразі є керівником проєкту «Розвиток малого та середнього підприємництва Рівного та Любліна». Також розвиває молодіжний рух «Нова соціал-демократична платформа». Кредо життя – бути чесним із собою. Тарачук Юрій Миколайович – патентний повірений України, громадський діяч. Народився 30 грудня 1978 року у Рівному. У 1998 році закінчив Київський військовий інститут управління та зв'язку. У 2001 році закінчив Європейський інститут, а у 2009 році закінчив з відзнакою Державний інститут інтелектуальної власності, отримані кваліфікації, професіоналіст залучення інвестицій, магістр з інтелектуальної власності, спеціаліст з економіки. З 2005 року атестований патентний повірений України. З 2009 року по 2012 – керівник Рівненського регіонального центру з інвестицій та розвитку, керівник Рівненського представництва Північно-Західного регіонального центру інноваційного розвитку. З 2004 по 2005 рік – директор консалтингової компанії «Євроволинь». Успішно співпрацює з різноманітними брендами України, а також на його рахунку понад 200 патентів на винаходи, корисні моделі та промислові зразки, та близько 1000 торгових марок, які зареєстровані в Україні та за кордоном. Кредо життя – без справедливості немає і держави. Отже, темою сьогоднішньої нашої передачі є стратегія розвитку нашого міста Рівне. Ну, ви знаєте, ми вирішили спочатку запитати в рівнян, пересічних громадян нашого міста, які ходять по вулицях, що вони взагалі чули про це таке поняття «стратегія розвитку міста». Давайте переглянемо і потім продовжимо нашу бесіду. Але він не виконується. Візьмемо басів кут, озеро чи що там воно. Всі кажуть, що не дуже воно чисте. І не хочуть там купатися, наприклад, там воно дуже забруднене, бо туди зливають всю каналізацію, це все. Якщо чесно, я не політолог і мені важко сказати так напевно. Я думаю, що варто почати, мабуть, з якихось економічних. Я не знаю, знайти щось таке, чим би Рівне могло виділитись не тільки посеред України, а посеред Європи, аби якось, не знаю, почати якусь свою продукцію, або якісь, не знаю, якусь свою промисловість. Ні, він не виконується, не видно. Галузь відпочинку добре розвинута дуже. І все, напевно, що робочих місць немає. Зарплати низькі. Я так думаю, що він має бути цей план розвитку. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи він існує документально, якийсь там оформлений, затверджений. Можна придумати, просто що цим мають займатися спеціалісти, вони мають вивчити проблему, якось її оформити, подати, може, на якесь обговорення, і тоді спільно з громадою якось це питання вирішувати. Звісно, є. На мою думку, зараз взагалі нічого не виконується. Воно псевдо якось показується, але щоб воно виконувалось на 100% нічого немає. Показується через те, що зараз згідно рішення Верховної Ради відбувається якби багато реформ для реформування, відновлення багатьох інших галузей, але це просто все робиться, на мою думку, для публіки. Стратегічний план розвитку, напевно, є. Напевно, торгівля в нас добре розвивається, промисловості в нас як такої немає.
інвестиції поки не дуже до нас привлікаються. Якби він був, то сказали б, що є такий план, щось по черзі будуть робити, але я думаю, що не буде. Звісно, потрібно і суспільство повинно знати. Отже, як бачимо, рівняни не дуже обізнані, щось чули, щось там гадають, що це повинно бути. Хтось знає, що щось таке є, але відчуття того, що це щось дуже формальне, воно присутнє на вулицях нашого міста. І думаю, не тільки на вулицях, а взагалі в голові у кожного рівняна, навіть у депутатів міськради. Чому? Я тоді потім вирішив, що Google знає все, і вирішив пошукати в Google, а що розкаже мені Google про цю стратегію. Там більш жвава ситуація була, але, на жаль, на сайті, офіційному сайті міськради Рівненської я не знайшов стратегічного плану розвитку нашого міста. Знайшов вже більш такі ближчі папери, які на нього посилаються. Але Google знає все, і я знайшов цей документ на сайті управління економіки. Я думаю, що хтось із вас, хто більш докладніше розповість, що це за документ, в якому році він був створений, хто був його ініціатором, хто проплатив цей документ, і так ваші враження, як він виконується? Ну, власне, в роботі вже стикався з цим програмним документом, стратегія міста Рівного є, кажуть. Стратегічний план розроблявся в далекому 2005 році, 2006 був фіналізований, наскільки мені відомо. Відбувалося це в рамках проєкту USAID «Місцевий економічний розвиток». Робили це експерти з такою гарною метою, щоб навчити наших спеціалістів складати економічні плани, стратегічні плани розвитку міста. То вони проаналізували повністю ситуацію в місті, проаналізували соціально-економічні показники, зробили стратегічний аналіз і написали таку гарну, чудову стратегію. Повторюємо, це було в 2005-му, документ фактично в 2006 році був вже оприлюднений. Затверджений. Абсолютно вірно. І, в принципі, до цих пір ми живемо за цією стратегією і успішно її реалізовуємо. Знаєте, на свій середній розум, я не фахівець в економіці, але я переглянув цей документ, і він на мене справив жахливе враження. Ні, він дуже якісний. Він мені сподобав. Ну, не дуже, я не знаю, наскільки він. Ну, він виглядає як якісний документ. Але там в преамбулі, на перших сторінках, є переваги, є плюси і мінуси нашого міста. От що мене жахає особисто, тому що документ створений в 2005 році, а сьогодні на дворі, дай Боже, вже 2015. Ну, мені здається, що нічого не змінилося. Хіба що плюсів стало менше, мінусів трошки більше. Але фактично, ну, таке відчуття, що ми взагалі живемо на якійсь консервній банці, нас дуже добре законсервували, і нічого в економічному розвитку не відбувається. Не в інвестиціях. А у вас є таке враження? Ну, в мене враження дещо інше. Для чого, вивчаючи цей документ, шукав якісь там свої, можливо, речі, які мені потрібні були особисто для роботи. І дещо з того, що там написано, все ж таки було зроблено. І, в принципі, і зараз робиться, але набагато речей просто дехто не звертав уваги. Є деякі системні речі, які були вирішені на національному рівні, там, наприклад, спрощення реєстрації підприємців, там була згадка про такий напрямок, або створення центру сприяння бізнесу, який було створено в рамках мого проєкту. То ці речі робляться, власне. І також там йшла мова про створення єдиного... Але вони робляться, тому що це написано в цьому документі, за яким ми маємо жити, чи вони робляться так? Я просто подивився, бо мені здалося, знову ж таки, на мій середній громадянський такий розум. Я громадянин, я живу в цьому місті, мені цікаво. Але я дивлюся просто потім щороку, чи частіше, у нас в Раді звітують про виконання цього стратегічного плану. І мені здалося, чесно кажучи, що це робиться таким чином. Щось зроблено, потім якийсь чиновник бере цей стратегічний план і так дивиться, так, оце ми зробили, а в виконанні якого пункту я міг це записати? А давайте сюди, в розвиток культури внесемо, наприклад, чи спорту, там, я не знаю, чи... От у мене таке враження. Ви центр свій створювали, тому що це в плані є, чи тому що він потрібний, ви його створили, а потім хтось вніс галочку і доповів, що ми виконуємо стратегічний план? Власне, створення цього центру було однією з передумов.
стратегування. Тому що без цієї стратегії не було б отримане фінансування на реалізацію проєкту. Тобто, коли подавався проєкт управління стратегічного розвитку, було зазначено, що це є стратегічний напрямок, і відповідно це підсилило рішення по створенню цього центру, по фінансуванню проєкту. Принаймні теоретично. Малого і середнього підприємства. Тому що там два основних напрямки є в стратегії тій. Це розвиток малого та середнього бізнесу та залучення прямих іноземних інвестицій. І, в принципі, вся робота має бути зорієнтована на реалізацію цих двох напрямків. Єдине, що є таке системне відношення до стратегічних планів, які на рівні областей, міст, різних рівнів по всій Україні. В принципі, це в сюжеті ми бачили. Давайте переглянемо цей сюжет. Давайте переглянемо це. Ви його бачили, ми вам показали цей сюжет, а рівняни ще його не бачили. Тому давайте ще раз подивимось. Ми підготували, як відбувається стратегічне планування розвитку міст в Україні і де там взагалі знаходиться, на якому місці знаходиться наше улюблене місто Рівне. Тепер повернемось до нашої розмови. Ну, власне, так і є. Ми маємо стратегію, яка розроблена спеціалістами зовнішніми, для того, щоб ми мали предметний документ, з яким могли би працювати найближчих 5-7 років. 5-7 років, документу вже 10. До речі, просто от ваш висновок як експерта. Наскільки сьогодні цей документ, розроблений в 2006 році, затверджений, відповідає вимогам 2015 року? Я думаю, відсотків на 60 він ще відповідає тим проблемам, які... Ну, тобто, таких загальних, таких якихось своїх напрямках. Але він застарів, і ми маємо сьогодні визначити, що потрібен новий документ. Так. Ми дійсно, ми давно вже ведемо мову про те, що нам потрібна стратегія, тому що одним із заходів нашого проєкту є розробка бренду міста Рівного. Відповідно, що таке брендування? Брендування – це такий інструмент, який доповнює стратегію. Тобто ми визначаємо стратегічний напрямок, куди рухається місто загалом, тоді розробляємо певний імідж, систему та візуальної ідентифікації, комунікації. Ну, тобто, ми скажемо так, місто має отримати своє обличчя, впізнаване, по якому люди, які далекі від нашого міста, живуть навіть в інших країнах, можливо, в перший раз почули про це місто, але подивившись на спочатку торгову марку, бренд міста, тому що бренд це щось вже розкручене, щось вже відоме. Але все-таки подивилися на обличчя міста і зробили свій висновок. Гарне, приємне, інтелігентне, цікаве. Хочеться спілкуватися. Так ми дивимося на людей звичайних. Якщо вони нам подобаються, спілкування відбувається надалі. Якщо люди нам не подобаються, ми їх виходимо осторонь. Ну, якраз в продовження теми бренду міста, насправді там відбувається, я входжу в робочу групу, як і Сергій, з розробки бренду. І те, що робить робоча група, ті події і методи, це є стратегування. Ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про те, з чим місто має асоціюватися, які мають бути конкурентні переваги, а де точно нам не варто орієнтуватися. І зрештою, все зводиться до одного – того, чого в місті немає. У нас до сих пір немає проєктного підходу до управління в самому виконкомі. І незрозуміло, які в нас проєкти. У нас і управління культури займається проєктами, і освіти займається проєктами, економіки займається проєктами. Ну а чому так, от, Юра, скажіть мені, чому так? У нас ж містом керують люди, які закінчили переважній більшості наш водний університет. Ну, це тобто важливо, це будівельники, люди наближені до будівельників. Гідротехніки, гідрогенератори. Знову ж таки, я звичайна людина, але сподіваюся зі здоровим глуздом. Ми зібралися будувати кількоповерховий будинок, наприклад. Ну, не сільську хату солом'яну, там, Я не закінчував води, так. І там є факультет менеджменту, якого я керую. Ну, я на здоровий глузд, тобто ми щось будуємо. І треба прорахувати, треба зробити спочатку архітектурний план, потім його дотримуватись. Бо інакше тоді, як людина, як люди з освітою саме такою, будівельники переважної більшості, як вони не розуміють, що тут те саме? Чи розуміють, але їм цікаво, щоб цього плану не було? Я хочу просто зрозуміти. Яка ваша відразу, яка в мене в запитанні, яку я для себе вже знайшов відповідь. По-перше,
Для того, щоб збудувати, потрібно, безперечно, потрібен архітектурний план. А для того, щоб зробити архітектурний план, треба чітко розуміти, яка взагалі має бути розвиток. Ну, можливо, де будуть матеріали, інфраструктури, що має бути поруч, знову ж таки, кадри і все таке. Тобто, стратегічний план розвитку, він мені теж схожий на будівництво дому. Тільки цей дім, це наше місто. Але потім прорахувати, якщо дім буде... Так, все одно ж один той самий принцип. Ескізний проєкт. Стратегічний план — це ескізний проєкт. А от про те, про що ви говорите, які матеріали, де знаходяться, стратегічний план, це вже план реалізації. Хто буде жити, як будемо потім опалювати це, постачати воду, знову ж розвивати бізнес. Ми сьогодні це наша головна тема. І тип будівлі. Чому, на вашу думку, у нас не дотримуються здорового глузду? Перше, що я хотів би зазначити, завжди є заступник міського голови, який безпосередньо має відповідати за формування стратегії розвитку, і вона неможлива, її просто неможливо досягнути без структурних реформ самого організаційних реформ в виконкомі, як орган, який має чітко і послідовно до цього йти. Я не маю сумніву наразі, наскільки я володію ситуацією і знаю, підхід відділів, департаментів, такий, як він є в даний момент, сам по собі, він не здатен вирішити. Адже навіть банальне питання, яке стосується декількох управлінь, потребує вже участі робочих груп, погоджень, перепогоджень. На ці робочі групи хтось не з'являється, і різні люди делегуються. Там, де немає господаря, там не буде ніколи порядку. Це загальновідомий факт. Немає в кого спитати навіть. І тому є в нас, плутаються поняття, інвестиційні проекти з неінвестиційними. І все це на... Але ж працюють досвідчені фахівці. В чому ще раз кажу? В проєктному управлінні я жодного не знаю фахівця. Єдиний, хто зараз із, скажімо, новий заступник, так, умовно новий. Ну, подивіться. Ми зараз бачили цей сюжет, да, про стратегічні плани. Там в сюжеті, рік тому в цій студії я зустрічався, і ми використовуємо цитати з цієї розмови з мером міста Львов. Ну, наскільки я знаю, він за освітою взагалі журналіст. От наскільки мені відомо, я ще не з'ясовував. Ну, мені здається так, що це точно не інженер-будівельник, не бізнесмен, не маркетолог і не таке інше. Але от я його запитав, хто потрібен місту. Ну, є така дискусія у нас, вона відбувалася, ми ще пам'ятаємо, хто має керувати містом, політик чи господарник? Ну, стратег, він відповів. От. І я рахую, що Львів найбільш успішне місто. Тобто воно ж теж не на Марсі, воно не в Польщі. Воно живе в тому самому законодавчому полі, яке сьогодні. Воно живе в тих самих кризових умовах, які існують у всій державі, але чомусь... Там дуже обмежені ресурси. Ще більше там землі забирали ще раніше доходили якби олігархат, і там набагато складніше. Дійсно треба просто дивлячись, це ж недалеко від нас, ментальність дуже схожа. Захід України, ментальність у нас дуже подібна. Волинська, Галицька. Ну, історично. Чому так? Чому він це розуміє і є якийсь успіх? Він міг би бути значно більшим. Ну, знаєте... Але чому? Чому ми не вчимося? Тобто, може, дійсно, інститут створений стратегічного розвитку. Потім людина ще каже, я беру молодь. У нас за цей час, поки я там мер, кажу, стажування пройшло 6 тисяч молодих людей. В них є політехніка, є багато власних вузів. Вони у нас теж стажируються. А потім, цікавих, 24-26 років ми ставимо на керівників управління. Мене звинувачують в тому, що я там авантюрист і все таке. Ну, вибачайте, молодь працює. Молодь працює. Бачите, відповідь риторична. Ви самі з самого початку сказали, політик чи господарник має бути стратег. Ну, не хочеться зараз переходити на особистості, але... Напевно, це не є метою нашої передачі переходити на особисті. Стратега, я, на жаль, у нас в керівництві міста дуже давно не бачив в принципі, але безперечно, навіть є поняття ще й уяви, є одна річ, як я це оформив і як я це задокументував і передав іншим, а інша річ ще, як я до цього ставлюсь. То, власне, от якраз навіть з позиції, як я до цього ставлюся, у нас проблема.
Я думаю, наше завдання зараз пробудити в населення міста жагу до стратегування, щоб вони... В громадськості. Бо є населення, я теж не наївна людина, я розумію, що більшості населення це взагалі не тема для їхньої зацікавленості навіть. Але є громадськість. У нашому місті вона є. І, так, як хтось сказав розумний, до речі, що на сьогодні свідомість громадськості років на 15-20 випереджає свідомість нашої влади. Тому нам потрібно, і я бачу цих людей, заангажувати максимум цієї громадськості до процесу стратегування і творення візії міста. І один з цих процесів – це як і брендинг, це як і зробка конкретної стратегії, а потім план її реалізації, бо без плану реалізації стратегії її неможливо. То таке запитання до вас, як до фактично, я бачу, ентузіастів. Я повторюю в кожній передачі, що мета нашої передачі, ще одна в нас дві мети є, це зробити не тільки інвентаризацію проблем нашого міста, а інвентаризацію шляхів їхнього вирішення, але інвентаризацію людей, які ці проблеми можуть в подальшому вирішувати. Можливо, нам треба допомогти нашому міському голові в тому, що є у нас кадровий потенціал, є ресурс, його треба використовувати. І це бажання громадськості на сьогодні, це вимога громадськості. Я мушу сказати тоді вже раз так. Особисто я отримав пропозицію від міського голови в свій час очолити одне із управлінь, яке би мало би профільним бути. І відверто кажучи, вона мене зацікавила на той момент, оскільки я мав намір все-таки зробити. Тоді вже конкретніше, на яку посаду пропонувалося? Ну, якраз управління, яке відповідає за інвестиції, стратегічний розвиток. Та, на жаль, коли я почав вже аналізувати організаційно саму структуру, прийняття рішення, як назва управління і те, що написано в положенні, далеко не відповідає реальним потребам, реальним повноваженням, компетенції, яке би, от знову ж таки, відсутність проектного підходу, знову ці управління. Ну, наприклад, у нас є управління економіки, у нас є управління стратегічного розвитку та інвестицій. І скажу відверто, що управління стратегічного розвитку там в 5 разів, 6 разів менше за управління економіки. Наразі там працює 3 людини. На сьогодні це далеко не управління. Тобто це знову ж таки формальний, абсолютно підхід. Формальний підхід. У нас є стратегічний план, у нас є... Хтось має його... Так, як, є управління, яке цим займається, і у нас все добре. Без політичної волі голови, як цей начальник управління, що йому потрібно... Але ж все одно якимось чином трапляються у нас інвестиційні проекти в місті. Ну, наприклад, от в попередній передачі тут був Роман Чокан. Принаймні запит. Так, і він, фактично, мені здається, це найбільша була пропозиція, в обсязі, так, 15 мільйонів доларів це коштувало. Ну, я щось бачу, якийсь скепсис в очах. Ну, не знаю, я в свій час, коли почув, насправді Роман Чокан приходив на центр сприйняття бізнесу ще на початку, коли він ініціював цей процес, радився, як взагалі, з чого почати ініціювати це в місті. Ну, допомогли йому там спрезентувати, як зв'язатися, вийти на голову і так далі. Ну, він цей процес вже закрив. Але коли вже відкрито почали говорити про цю компанію, я почав шукати її там в інтернеті, досліджувати, в яких містах вона працює. Виявилося, що такі управляючі компанії заходять в країни третього світу, які розвиваються динамічно. І за років 10 років угода укладена, вони просто витискають всю конкурентне середовище з міста, стаючи абсолютним монополістом. Тобто вони там прописували, що вони хочуть свої додаткові умови в тендерах. Вони почали вигравати тендери, витискати місцевих перевізників. Я читав на прикладі міста Богутан, так, це місто-мільйонник, і там дуже багато людей проживає, але разом з тим. На третьому році функціонування цієї компанії там, почали страйкувати. Це та сама корейська компанія, так? Це та сама компанія, так, яка там працює. Почали страйкувати підприємці, ще через 3 роки почали виходити страйкувати студенти, бо підприємців не було, ціни виросли. І буквально минулого року осінню, так, в них був величезний страйк, там спалили 8 вокзалів в місті, перекинули кілька десятків автобусів, майже 1000 людей було арештовано. Тобто наша влада про це знає і тому затормозила проєкт, чи в неї якісь інші міркування? Я думаю, так, було певне побоювання, що це може спричинити колапс в перспективі кількох років. Так, цю карту але, сьогодні дуже гарна, але... Тоді взагалі дуже цікаво, це я вже кажу по своїй професії як журналіст, тоді дуже цікаво виходить ситуація. Спочатку дуже такий потужний артилерійський просто залп
Все, от, зараз все буде. Будемо їздити єдиним квітком, будемо по GPS-у, де маршрутка, вона вже підходить, вона вже за рогом майже. Тому я чекаю, спокійно сідаю, їду, все чудово, 70 тролейбусів. Потім виникають, можливо, якісь контраргументи, але чомусь про них ніхто нікому не говорить. Ну, це моя особиста думка. По-перше, вони навіть про це не знали. Я хочу просто зі своєї колокольні так сказати. Те, що знає це Сергій, дуже добре. Насправді його ніхто не збирається слухати в мерії на даний момент, незважаючи на те, що він там очолює проєкт. Тому що у нас центр прийняття рішень лише один. Да? Це лише міський голова. Немає як такого делегування повноважень, немає змістовного. І як він зазвичай, він не пояснює рівняно. Ну, хто буде пояснює? Чому він прийняв такі? Та немає ніякого системного. Скоріше за все, якийсь досвід зіграв свою. Тому що в Євросоюзі ніхто не пускає такі компанії, а міста самі створюють. Тому краще почекати якогось проєкту допомоги краще, з ЄС. Гірше. А чому ми тоді маємо жити в такій атмосфері якогось такої, не знаю, як конспірології якоїсь, я не знаю, як це назвати ще. Знаєте, є от в системному аналізі декілька центрів прийняття рішень складових. Одна із них – dissolution, це нічого не робити. Це от із серії «давайте почекаємо», це теж прийняття рішень. І коли по ріке попливе труп нашого врага. Так, в той самий час це восточна мудрість, да, і в нас трошечки по-іншому відбувається, да, якщо довго смотреть на воду. То ми виходимо з чого? По-перше, системного аналізу цієї проблеми немає. Ніхто не доповідав з цього приводу, ніхто не бачив аналітики, ніхто насправді не знає, яка там глибина проблеми. І друге, особливі умови тендерів. Ну, панове, все-таки ж у нас є антимонопольний комітет і законодавство про захист економічної конкуренції. Це, навіть якщо воно буде прописано і воно не відповідає, цей тендер дуже швидко вбивається, я особисто в цьому приймав участь неодноразово. I have a dream, як казав Мартін Лютер Кінг, так? У мене теж є мрія, я дзвоню досить регулярно до піарщиків нашого міського голови. Запрошую Володимира Євгеновича до нас в студію. Але в мене вже так накопичується такий список питань, бо я вірю, в мене є мрія і вірю, що вона здійсниться. І він буде за цим столом, і я передам йому це питання, так, як він приймає рішення. Це дуже цікаво, і чому потім, чому у нас немає такої звички радитись з людьми? Ні, радяться. Правда, це ритуал, це формально. Щоб радитися. Відбувається просто, я порадився, все. Галочку поставили. Радитись. Я кажу про справжнє радитися. Я знову ж таки можу продовжити тему, яку підняв Сергій. Коли ми робимо якусь реформу, треба точно бути готовим до того, що буде громадський спротив. Безсумнівно, суспільство поділено на чому? Групи. Якщо я пояснив так, свої дії, то можливо буде якраз громадський не спротив, а громадська підтримка. Кому? З боку перевізників, які потім провокували студентів. Я чітко розумію, чому це робили перевізники. Тут сидів і пан Демчук біля Чокана. І що? І він сказав, що перевізники підтримують цей проєкт. Ну, в мене інше. Навіть вони вже підійшли до думки зробити своє власне підприємство, закупити це обладнання, поставити і все. Бачите, знову почали. Наскільки він був відвертий, я не можу сказати, я не детектор. Вони десь сказали, десь комусь про те, що вони готові десь створити підприємство, хто входить, капітал, і самі зробити. Мабуть, це ми не розуміємо всіх деталей цього. Тобто, фактично, наше місто таке, це міні, як Україна. Начебто роблять це реформи, всі за, всі щось роблять, все. Але народ не бачить жодної реформи. Я, відверто кажучи, якби почув від свого начальника управління підлеглого таку заяву, по його професійним обов'язкам. Ну, не знаю, я, напевно, би поступив би досить радикально в цьому питанні. Якби мене було відчинене вікно, то, напевно, я вчинив би саме так. Тобто, ви, Юра, побачили, коли вам запропонували, ви побачили, що станете гвинтиком зовсім не того механізму. Безперечно. І відмовились. Да. Не кар'єріст. Тобто, я за ідею все-таки, так? Безсумнівно. Тобто, йти за течією, чи, кажеться, як в давньому фільмі. Що це ви йдете проти течії? Ні, це течія йде проти мене. Ось це якраз той приклад. Глядачі, зверніть на це увагу. Система прощається. В нашому місті є такі люди, вони існують, вони працюють, вони... І ви створюєте план на сьогодні, так? Ви якісь створюєте план середовище. Тому що у нас є, наприклад, така дорожня карта реформ. Я теж, Google знає все, я хотів побачити ту дорожню карту в інтернеті. Знову ж таки, тобто, я так розумію, якісь мозгові штурми відбуваються, зібрали якесь коло людей, я не можу робити висновків. Наскільки там, що там відбувається, я там не був всередині. Але я юзер в інтернеті, будь ласка, дайте мені якусь інформацію.
видайте щось на поверхню. Чесно, я нічого не знайшов, окрім, знову ж таки, якихось піарних гасел. Гасел дуже багато, якихось таких обнадіюючих, абсолютно таких речей, ну самого про що говорити. Ну. Тому я навіть вирішив просто згадати, бо це буде нечемно. Щось відбувається в місті, ми маємо це згадати. Насправді, але я не знаю про що. Це насправді відповідь на питання, що громадськість вже готова до стратегування. От той набір проєктів, там є 47 карток проєктів описаних, це вже є процес стратегування. Це принаймні картки проєктів. А там так. Є, наприклад, отакі, отака пропозиція. Ну, не треба шукати вже такого. Все колись щось було. Рівне 20 років було абсолютно європейським містом. Що це означає? Це можна було прийти до нас на залізничний вокзал, купити квиток і собі поїхати десь у Відень. Спокійно, без... Ну, візи якісь там були, але вони були для Польщі, принаймні, вони були дуже формальні. Формальні. Це фактично просто треба було засвідчити там державі, що я туди їду. Не більше того, дозвіл не треба було отримувати таку от візу, як ми зараз не можемо отримати. Так от, у нас були волинські торги. Це була дуже потужна, знову ж таки, брендова річ, тому що фактично вони вже мали, мені здається, такі ярмарок був один з найбільших в Східній Європі так, на той час. Так. Я знаю, що вам є що сказати цього. Абсолютно. Воно записано в якомусь плані? У нас мер міста знає історію нашого міста. Я кажу так, може поляки скажуть так, наприклад, і вже закінчу свою думку. Поляки скажуть таким чином, ну економічно, може у вас там, нам ще не дуже вигідно, у вас там платіжна спроможність людей невелика і все таке, хоча ми великий ринок України, так? Але поляки в хорошому сенсі того слова схиблені на власній історії, на своїх традиціях. Нам треба в них повчитися. І тому, як традицію, відродження традиції, я думаю, не треба їх дуже було там переконувати, щоб вони її підтримали. Абсолютно. Для початку. А там побачимо. І вони б на це пішли. Чому у нас такої пропозиції, я, наприклад, не чую, знову ж таки, ні в медіа, ні в дорожній карті реформ. Але ж, ну вибачайте, я польський підприємець чи чеський, я приїхав, я це побачив. Це якраз ми... Я це побачив, готелі в нас є. Навіть можна чартерним рейсом делегацію прилетіти. Ну, власне, все те, що ви говорите, воно було закладене в цей проєкт розвитку малого та середнього підприємництва. У нас передбачено організацію виставок, але коли були тарги Рівне, вони відбувалися у нас на території колишнього парку Шевченка, величезна земля, де були постійно діючі виставкові комплекси. Зараз, на жаль, провести виставку для там, сотні учасників, ну, немає де абсолютно. Виставки, які відбуваються в нас... Знаєте, хто хоче, шукає хто можливості, хоче, хто не хоче, то пояснить, немає нічого. Тому робили в парку. До речі, робили в парку Шевченка. Сьогодні у нас смітник за стадіоном. Те, що називають гідропарком, так, це тому ми зараз автомобільну виставку, яка відбудеться в цю суботу, 26 числа, організовуємо на базі вже приватної хоча, території. Хоча, звісно, якщо польські бізнесмени побачать поруч ринок Дикого... Чайно таун, так. Тому і приїдуть до нас польські бізнесмени, і вони ж і поляки підтримали цю ініціативу, і цей проєкт підтримали. Підтримали тому, вже? Ну, власне, ви так. Ви бачите, так би ідея... Наш проєкт збільний з містом Люблін. І відповідно, вони підтримали цю ініціативу проведення виставок в місті Рівному. І ця виставка відбудеться вже вдруге. І, власне, коли приїздить делегація до Рівного, поляків, вони дуже спочатку з насторогою дивляться, а потім ну, щиро дивуються рівню наших підприємств, наших підприємців. Дуже їм цікаво, і вони розуміють, що все-таки конкуренція ну, для польських товарів... Ну, і ментальність з поляками дуже близька, принаймні у західних українців ще не забулися ці традиції. Але, знаєте, ми обмежені в часі, і першу частину вже маємо закінчувати нашої програми. Я просто хочу сказати нашим глядачам, що це ми зустрілися перший раз з Сергієм, вже другий раз з Юрієм, але ці зустрічі будуть постійними. І на сьогодні це знову ж таки, так би мовити, презентація. Кожна програма – це презентація нових проблем, нових ідей, нових людей, які можуть ці проблеми вирішувати. Залишайтеся з нами, наш проєкт продовжується. У нас в гостях буде Руслан Сивий.